швидка забирає, боже, ти переком нікого не мирає, без Бога не можна. Тільки не роби серця, не роби, не роби, задумайся про все. Порівня близьке, про твою любну близьку, була вилко і битва, а не без тебе. Іде твоїми слідами, добивай себе, без кохай не можна. Задумайся, суїцидний вихід, ці проблеми вирішуються, ти не винний з тобою. Ти нам потрібен без тебе, я без броні, десь літа, токсичні люди, не пускай повернення. Люди, не пад на коліна, молодим іди до кінця свого життя. Поставив мету, до тих цієї збудити життя. Будинок розгляджає його, а не сон.